Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 9 жовтня, в студії ведуча Світлана Поробок. У 4 школах Дунаєвець призупинено навчання. Про це повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Олег Самуник. За його словами, вимушені канікули триватимуть до 11 жовтня через зафіксовані серед школярів випадки захворювання на менінгіт. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при райдержадміністрації. Підтверджено 4 випадки захворювання на вірусний менінгіт, що спричинений інфекційним захворюванням у 2 навчальних закладах міста Дунаївці. На даний момент призупинено навчання для проведення заходів протиепідемічних. Діти знаходяться в задовільному стані. Стан до одужання їхній йде. Тому причин хвилюватися на даний момент лікарі-інфекціоністи говорять, що немає. Навчання призупинено з 8 жовтня по 11 жовтня в 4 закладах міста Дунаївці та позашкільних установах для того, щоб не створювати скупчення масових дітей. Заходи профілактики проводяться вже органами санепідемстанції та власними силами колективів навчальних закладів. Зараз 8 хворих на менінгіт перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це повідомила заступник головного лікаря Нінель Марцонь. Серед них 4 хворих – діти шкільного віку з міста Дунаївці. Стан пацієнтів середньої важкості. 2 перебуває в відділенні, 2 в реанімації. За словами Нінель Марцонь, даний сплеск захворювання пов'язаний із сезонним підйомом ентеровірусної інфекції, яка може проявитися сирозними менінгітами. Загалом у лікарні перебуває 6 хворих на менінгіт дітей шкільного віку, 1 трирічна дитина та 1 дорослий. Відкриття камерної виставки «До дня художника» відбудеться у фоє суспільного мовника ЮА «Поділля». Всього представлено 24 роботи 18 художників. Про це розповідає голова обласної організації Національної спілки художників України Микола Мельничук. За його словами, відкриття відбудеться 11 жовтня о 14 годині. Всю громаду митців, які є в нашій області, всіх вітаю. А виставку, ми таку камерну, невелику виставку зробили для цього, до цієї події. Технології різні. Олійні, от в нього олій, полотно олія. А скульптура, тут гіпс, тонований гіпс. А тут різні є. Тут от там і фото, є фоторобіт вже готових, які зроблені, там сакральне там є. Ну, а батік, то це вже само собою. Наші художники працюють в всіх видах мистецтва. У Старокостянтиної встановлять пам'ятник 47 воякам Української Народної Республіки, вбитих на території сучасної районної лікарні в 1919 році. Ініціювали створення пам'ятника Василь Муляр та Віктор Поліщук, члени районованого козацького товариства. Скульптори та художники міста розробляли ескізи проєктів. Творча рада оголосила, переміг проєкт героям війська УНР художника Станіслава Маєвського. Реалізував ескіз художник Козар, гроші на пам'ятний знак взяли з міського бюджету. Зараз триває обговорення, де саме встановлять Старокостянтиної пам'ятник. Про це повідомляє завідувач відділу інформаційного забезпечення виконкому міської ради Сергій Бліщ. Нагадаю, пам'ятний знак 47 старшинам армії УНР на території районної лікарні, де їх вбили, встановили 2011-му. Пізніше там проводився благоустрій, і громада вирішила виготовити новий пам'ятний знак. Вночі на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий. У Хмельницькому за ніч патрульні виявили 2 кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод поліція не фіксувала. Порушені правила дорожнього руху в обласному центрі патрульні нарахували 53 випадки. На службу 102 упродовж ночі надійшов 61 виклик. Містяни скаржилися на галас, п'ятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей – 3 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 550 грамів. За кілька секунд в ефірі ЮА «Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.